Доброго дня! Вас вітає маркет вимірювальної техніки 7 вольт. Сьогодні у нас на огляді бюджетний варіант осцилографа з частотою пропускання 200 МГц. Овон SDS-1202. Прилад має компактні розміри, розміститься в будь-якій лабораторії, не займе багато місця. Має два канали з частотою виборки 1 гіга виборка в секунду. Є керування окремо кожними каналами. Є система тригерів, є функція математичної обробки сигналів, мовні установки, є російська мова в меню, вимірювання, можливість запам'ятовування, наприклад, як зараз ми можемо запам'ятати часть сигнала. От, бачите, скільки запам'ятало. Можемо розглянути, обробити, наприклад, от, збільшити. Побачити крок цифроаналогового перетворювача генератора. Все це доступно з даним функціоналом. Для прикладу, ми зараз працюємо з генератором на частоті 25 МГц. Можемо розглянути, як даний генератор нам генерує синусоїду. Давайте запам'ятаємо частину сигналу, збільшимо її, розтягнемо в часі і отримаємо крок цифроаналогового перетворювача. Прилад з таким функціоналом стане в нагоді сервісним інженерам та розробникам електроніки. Маркет вимірювальних приладів 7 вольт – офіційний дистриб'ютор марки ОВОН в Україні. Придбавши прилад у нас, ви можете бути впевнені в гарантії. Придбати цей осцилограф ви можете за посиланням, яке розташоване під відео.